що ти нам приніс? Пиріжки. Ти їх з мамою разом робив? Так. Для кого ти приніс пиріжки? Для ЗСУ. Син Андрій та вдова Тетяна загиблого на війні Максима Кумпана принесли до координаційного центру волонтерів свіжу домашню випічку. Хлопчик також передає кошти, заощаджені ним під час різдвяних свят. Я збирав і колядував, і ще з карманів дожив. Я хочу ці гроші, щоб пішли на дрон. Олександрієць Максим Кумпан загинув у вересні 2022-го на Донеччині. Під час служби військовий збирав кошти на автівку для свого підрозділу. Проте, на жаль, так і не встиг її викупити. Мрію захисника здійснили волонтери. У чоловіка була мрія купити авто для ЗСУ. Частину грошей він положив своїх, частину нам допоміг зібрати координаційний центр. І ми купили авто вже після його смерті, воно попало до хлопців, до його. І після цього якось ми почали спочатку солодощі принесли там, ну от, і так, а потім другий раз, третій раз і так стали ходити. Дитина, я буду гроші носити, ми будемо купляти дрони, ми будемо купляти тепловізори. З Максимом олександрійські волонтери знайомі ще з 2015 року, адже він 3 роки служив в АТО. А після його смерті активно співпрацюють з його дружиною. Це неймовірна людина, яка, незважаючи на власний біль, на власне горе, справляється з ним, не просто справляється, вона допомагає іншим чоловікам, іншим братам, іншим батькам. Разом з сином, разом з своїми дітьми вона пече пиріжки, якісь смаколики, приносить до координаційного центру і людина з великим серцем. Рідні Максима приходять до волонтерського центру щонайменше раз на місяць. Приходимо ми зазвичай раз на місяць. Приносимо пиріжки домашні, консервації, сало часто носимо, дитина завжди носить кишенькові. Приходимо зазвичай в дату, коли загинув чоловік. А вибрали таке, а як інакше, війна в країні. Маємо допомогти, маємо тримати тил. Вони там, ми тут, кожен на своєму місці. Тетяна говорить, що будуть допомагати фронту, поки вся Україна не буде звільнена від ворога. Вважає, що перемога – це спільна справа всіх українців. І перемогти можна лише разом. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.